Майже 1,5 першокурсників факультету історії та міжнародних відносин на легкому старті, адже поповнили лави студентства найпотужнішого вишу Закарпаття – Ужгородського національного університету. Настрій не файно. Дуже емоції переповняють. Хочу стати істориком, як мої батьки. Думаю, буде дуже важке, прям дуже важке. Та не так, як в школі. Але ж настрій? Угу. Настрій не дуже. Вчитися дуже сильно. Нові друзі, знайомі, знайомство, ну, нове життя. Розвиватися, не знаю, навчатися чомусь новому. А навіщо мені треба було уїжджати за кордон в інше місто, якщо Україна – це мій рідний край, моя батьківщина, я тут народилася і, в принципі, вирішила залишитись тут, продовжувати вчитися, працювати, розвивати нашу країну, тому що якщо не ми, то хто зробить це замість нас? На факультеті, який входить у топ-5 найпопулярніших в УЖНУ, готують фахівців 6 спеціальностей, крім історії, археології, культурології, ще менеджмент, маркетинг і міжнародні відносини. Цьогоріч це майже 8 сотень студентів усіх форм навчання. Перший і другий курс вийдуть офлайн, тобто матимуть змогу навчатися в аудиторіях. Третій, четвертий курс теж можуть навчатися в аудиторіях, але за рекомендацією керівництва, дивлячись ситуацію, у нас десь бувають проблеми з гуртожитками, бо, на жаль, до сих пір ми констатуємо той факт, що біля 600 людей, внутрішньо переміщених осіб, проживають в нашому гуртожитку. І, на жаль, нашим студентам багато про це мовчать, але про це потрібно говорити, тому що так само люди приїжджають з інших областей. У нас теж біля половини студентів, першачків, це люди, які приїхали з інших регіонів. Тому ми теж десь повинні забезпечити їм навчальний процес. Тому будемо намагатися виходити в офлайн, тому що всі засумували за реальним навчальним процесом, за реальним спілкуванням. Для знайомства з майбутньою професією та викладачами студентство зібрали у актовій залі ректорату УЖНУ. Діти починають новий шлях, да? Тобто це для них певний такий початок, але я думаю, що після 3 років карантину, ковідної ситуації, тепер вже більше 1,5 року у нас війна, але я вважаю, що це діти, які будуть закалені цією війною, цією ситуацією. Я думаю, що саме на цих дітях буде будуватися наше майбутнє. Для максимального охоплення студентства навчанням офлайн подбали тут про укриття. Сховище на 500 осіб облаштоване навіть під проведення занять. Тут є і дошка, вогнезники, є водичка, є тут два засоби, є. І що саме головне, можна подивитися, у нас туалет є. Поки інспектували сховище, на електронну пошту факультету надійшов лист про замінування. Усіх студентів та працівників евакуювали з будівлі. На жаль, ви бачите, не дали нам можливість. Як тільки ми сказали, що ми повертаємося в аудиторію, розпочати урочисто наші заняття, отримали повідомлення в ректораті, що приміщення заміновано не тільки нашого вузу, але й інших навчальних закладів в області. І говорять, що будуть підривати керівництво. На жаль, ми змушені перерватися і для забезпечення ситуації спокою дітей вивести їх на вулицю. Поліція працює зараз, вирішують питання, звідки надійшло повідомлення, хто до цього причетний. Я рахую, за такі речі потрібно дуже жорстоко нести відповідальність людям, які провокують таку ситуацію в даний час, коли в нас йде війна. Викладачі не розгубилися, не гаючи часу, знайомляться зі своїми студентами. Ось так, просто небо у парку, куратори проводять годину академ-наставника у своїх групах. Ще одне питання, яке є важливим, нам необхідно обрати старосту. От такий день знань запам'ятається цьогорічним першокурсникам факультету історії та міжнародних відносин.